У США на хімічному заводі у місті Окіган в окрузі Лейк штату Іллінойс стався потужний вибух на хімзаводі. Про це на своїй сторінці у Твіттер повідомив шериф округу з закликом не наближатися жителям до Сансет Авеню, щоб не ускладнювати роботу оперативних груп. За повідомленням місцевих ЗМІ, під час вибуху постраждали щонайменше 4 людини, усі вони госпіталізовані. Пожежники і керівництво заводу встановлюють точне число співробітників, що перебували на підприємстві у момент вибуху. На місці події також працюють поліція і медики. Водночас офіційний представник міської пожежної охорони Стів Ленс зазначив, що точна причина вибуху наразі невідома.